Росія розпочала свою кампанію повітряних ударів для того, аби зруйнувати енергетичну інфраструктуру. Причому в розвідці Міноборони повідомляють цю інформацію, називають цю кампанію більш узгодженою. Про це не тільки будемо далі говорити. Експерт програми «Енергетика» Українського інституту майбутнього Андріан Прокіп з нами на зв'язку. Пане Андріане, вітаю вас. Вітаю, доброго здоров'я. Зокрема, можливо, ця атака вранішня. Чи маємо ми підстави говорити про те, що ціллю були саме енергетичні об'єкти? Зокрема, в контексті цієї заяви Міністерства оборони Великої Британії про те, що росіяни розпочали цей процес? Ну, наразі складно сказати, поки що, яка була основна мета цього обстрілу. Можна точно розуміти те, що явно росіяни винесли уроки з минулої зими, з тої кампанії, яку вони проводили, враховуючи, фактично почавши в середині вересня, вони, ведучи ці свої атаки, по суті, небагато досягли, бо вже в лютому у нас навіть не було відключень. І вони, вочевидь, теж розуміють, що не можуть в такий самий спосіб повторювати ці атаки. Вони будуть шукати якісь нові вузькі місця нашої енергосистеми для того, щоб нанести більшу втрату. Але станом на сьогодні складно казати, от, яка точно у них стратегія цих обстрілів там, з результатами і попередніх уражень. Можна робити певні припущення, але не будемо в голос про них. Ну, мені здається, що висновки ще можна робити по ефективності роботи української протиповітряної оборони. Три фактори. Вранішня сьогоднішня атака. Другий фактор – це ракетна атака з повітряних суден їхніх, які відбувались минулого тижня. А перед тим ще два тижні тому ця масована атака безпілотниками. От які ваші висновки? Тому що ми розуміємо, що беззаперечно серед цілей росіяни обирали саме енергетичні об'єкти. Я не кажу, що це виключно були енергетичні об'єкти. У мене немає підстав робити такий висновок. Але можу припустити, що точно принаймні деякі об'єкти були. Ну і треба ще звернути увагу, по суті, на те, що в нас одна з теплоелектростанцій, яка знаходиться в прифронтовому регіоні, вона постійно під обстрілами, вже в шосте вона була обстріляна на днях. І там, виходячи з, по суті, доступності, вона, по суті, піддається обстрілу там і артилерійськими ударами, і іншими видами озброєння. І в нинішніх умовах, звичайно, що навіть одна електростанція є для нас проблемою. Ну, наразі можна робити припущення про те, що вони намагаються оцінити, як працює протиповітряна оборона, можливо, намагаються здійснити її виснаження, зокрема, це за рахунок дронових цих ударів, які ми бачили в останні два тижні. Якщо говорити про стан наш в енергосистемі і відключення, я бачу повідомлення з Закарпаття про те, що з 11 по 15 грудня, тобто весь цей тиждень, в будні дні, там будуть застосовані певні обмеження, тобто будуть відключати світло в певних населених пунктах. В місцевому обленерго говорять, що це планові якісь відключення, які пояснили там покращенням послуг, все іншого. Якщо ми проаналізуємо останні тижні, то час від часу Укренерго, Міністерство енергетики повідомляло про те, що ми маємо дефіцит, тобто нам не вистачає електроенергії в Україні, ми просимо там допомоги з-за кордону. Чи відбувалися відключення, власне, за графіками якихось населених пунктів? Наразі, хоча у нас, по суті, мав місце дефіцит власних потужностей протягом останніх двох тижнів, але цей дефіцит повністю покривався або імпортом, або аварійною допомогою, яку просила Укренерго в сусідніх країн, тому що імпорт був комерційно не життєздатним через обмеження регуляторного характеру, цінові обмеження, прайс-кеп. Тому наразі не було жодного випадку, коли необхідно було вводити обмеження стосовно споживачів. Ну, єдине, що ми ще мали ці проблеми погоднього характеру, так, після цих ураганів. Але обмежень споживачів через дефіцит наразі не відбувалося. Мабуть, треба глядачам пояснити. Ви згадали
такий механізм, як прайс-кепи, тобто держава встановлює максимальну ціну, за якою, там, мовно кажучи, можна закуповувати електрику за кордону. А ціна на це світло за кордоном вища виходить. Правильно? От в цьому ситуація виглядає. Встановлюється максимальна, мінімальна і максимальна ціни на сегментах ринку електричної енергії в Україні, так? І от коли ми маємо дефіцит і нам є, у нас є критична потреба імпорту, і от імпортна електроенергія в цей момент є дорожчою, аніж максимально дозволена ціна в Україні, то звичайно, що жоден комерційний гравець він не буде цього робити, оскільки ця операція є збитковою. Тоді є два варіанти. Або запроваджуються ці обмеження щодо споживачів, або Укренерго звертається до сусідніх країн за аварійною допомогою. Але аварійна допомога штука непрогнозована. Ну, можуть бути потужності, а можуть і не бути вільних потужності, щоб дати нам цю допомогу. І от якщо не отримують аварійної допомоги, не буде імпорту і немає власних резервів для того, щоб покрити попит, тоді, звичайно, що треба вдаватися до обмежень споживачів. Боже, пане Андріане, як ви витримуєте цей шум, цей ремонт? Я просто зараз слухаю, після особливо вранішніх бахів, мені здається, це так давить на голову. Перепрошую, наших глядачів всяке буває. Якщо говорити про взагалі про стан енергосистеми зараз, тобто, і ще один цікавий момент. Укренерго впродовж останніх 2-3 тижнів вони повідомляли про те, що є дефіцит, закликали економити. От ми спілкувалися з сусідами, тому що у нас в будинку є проблема, ми не можемо відімкнути на сходових клітках кожну клітку окремо, чи клітину, як воно правильно називається, від там лампочки, словом, вони горять постійно, і треба з цим щось вирішувати, кожного разу це ціла дефіляда їх вимкнути. І в мене склалося враження, що не до кінця всі українці розуміють, власне, що таке дефіцит і наскільки це поганий процес для енергосистеми. Можливо, нам варто задумуватися над якимось певним сповіщенням, таким як про ракетну небезпеку, наприклад, що зараз в цей момент, от, будь ласка, вимкніть, тому що ситуація справді критична, будете сидіти без світла. Бо виходить так, що вже постфактум. От воно сталося, там електроенергію залучили, були за крок до відключень, і люди про це дізнаються. Дуже, дуже слушне зауваження, якраз вчора я про це писав. Бо давно я про це думаю, що люди, і справді велика частина людей просто не знають, що це проблема. Ті, хто знають, що є проблема з дефіцитом, можуть, по суті, на другий день дізнатися, що вчора ми залучали аварійну допомогу. А інколи є люди, які знають про складний стан енергосистеми, але, наприклад, вчора чи позавчора це було, прочитали в телеграмі Стерненка, що Україна отримала аварійну допомогу. І вони насправді не знали, що є така проблема, і що в ці години потрібно було економити. І насправді була б дуже хороша ідея, як на мене, якби ми могли в оперативному режимі повідомляти споживачів, громадян і підприємства про те, що зараз виникає дефіцит, і постарайтеся трошечки обмежити своє споживання, перенісши, наприклад, якщо можливо, на нічні години. Це, звісно, що дуже би допомогло енергетикам, і, звичайно, що це би зменшило наші видатки, наприклад, на цю аварійну допомогу чи імпорт комерційний. Ну, от, власне, бо треба міністерству задуматися, мені здається, над цим. І, здається, вже певні такі, знаєте, теорії про це були. Наскільки погода вона взагалі впливає на ситуацію в енергосистемі, наскільки вона нас наближає до можливих відключень чи застосування цих аварійних графіків? Я читав статистику і дані, зокрема, Центру досліджень енергетики. Вони говорять про те, що якщо температура мінус 10 буде триматися впродовж кількох днів, то не уникнути нам графіків відключень. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ну, я згоден, так, але ми ще ж перебуваємо в тих умовах непрогнозованості обстрілів і непрогнозованості їх наслідків. Так? Можуть накластися буквально кілька факторів, але звичайно, що спершу будуть вводитися графіки обмеження потужностей, будуть звертатися до великих споживачів промислових по можливості переносити, а можливо вже зверталися, так, переносити своє споживання в часі. І звичайно, що вже безпосередні графіки, коли відключають споживачів, це вже останній крок. І тут теж ще раз важливо повторити, що ми самі можемо запобігти значною мірою, можемо запобігти запровадженню графіків, тому що
якщо будемо споживати ощадно, будемо розтягувати своє споживання в часі по можливості, то менша ймовірність дефіциту і менший дефіцит буде виникати, і тоді, звичайно, що буде відпадати потреба запроваджувати обмеження. Ну, все так само, як минулого року. Єдине, що зараз у нас вже грудень, і у нас ще не було жодних відключень. Хоча ситуація в енергосистемі, звісно, що ну, не є простою, але значно краще, ніж вона могла би бути. Але ви знаєте, ми говоримо постійно про те, що економити мають люди, звичайні побутові споживачі. Але коли я бачу, наприклад, ввечері в місті, там коли в аптеках залишають просто вімкнене на всю ніч світло, у магазинах, які зачинені, там вивіски якісь підсвічені, все інше. Пам'ятаєте цю кампанію торік, коли ледь не до штрафів доходило за всі ці реклами і все інше? Чому зараз цього немає? Чому таке бездумне якесь в дечому споживання є? Ну, я переконаний, що це фактор незнання. У мене є особистий приклад, коли минулої зими деякі торгові мережі навіть обмежували світло, а влітку, в серпні, коли були проблеми теж в енергосистемі, кондиціонери працювали наповну. І це та сама торгова мережа. Просто-напросто взимку вони знали, що є ця проблема. Було значно легше донести, тому що були відключення і всі вже прислухалися. А влітку банально не знали про існування такої проблеми. Тому комунікація, донесення, бо напевно, що ж далеко не всі читають там телеграм-канали, в яких ця інформація повідомляється, далеко не всі дивляться телевізор. Але звичайно, що є люди, які просто нехтують такими порадами. Банально не. Та й знаєте, якось так воно, коли там закликають до економії, здається, що там моя одна лампочка, як вона може вплинути на стан енергосистеми, чи не так? Ну так, згоден, але в цьому рахунку загальний вал споживання, він формується навіть з найменших обсягів споживання кожного із нас. Давайте ще про один фактор поговоримо, фактор запасів палива. Спілкувався з по іншій роботі, скажімо так, з радником прем'єр-міністра Юрій Бойко, колишній міністр енергетики. Він каже про те, що в нас не дуже добра справа з запасами вугілля, що її ситуацію не вдалося насправді виправити впродовж жовтня. Ми знаємо всі ці катавасії довкола державних там компаній, в яких уже за останні роки, я вже забув, скільки керівництво помінялося, там і до приватників теж є питання, наскільки вони запаслися. Як це може вплинути на хід зими? Як вугілля, недостатній запас, може він прискорити цей процес запровадження цих графіків відключень, чи, як люблять у медіах казати, блекаутів? Впливати лише в комплексі з іншими чинниками, наприклад, дефіцит. Якщо це буде просто дефіцит вугілля, то буде заміщуватися використанням газу, якого відповідно вже не вистачить газу, про що нам багато говорив Нафтогаз, і також буде заміщуватися імпортом. Так, тобто, оце з накопиченням вугілля вони по суті відіб'ються те, що ми будемо змушені імпортувати газ і купувати електроенергії, так? Ну, а звичайно, якщо це буде разом з проблемою уражень і обстрілів, так, то це, звичайно, ускладнить проблему, і звичайно, що це буде докладатися до цих обмежень споживачів, які необхідно буде запроваджувати. Тобто це один із факторів. Якщо нема вугілля, то доведеться палити газ. А потім десь в місяці лютому буде незрозуміло, а що ж там з газом? Десь так. Хоча, знаєте, це сценарій, мені здається, який повторюється з року в рік. Ну, власне, так. Так само, як з цією однією державною компанією Центренерго, де змінили рішення керівників, і нещодавній звіт державної аудиторської служби показав, що, на жаль, їхні провади про підготовку зими не зовсім відповідають дійсності. І останнє буквально питання. Ми зараз всі в процесі очікування того, коли розпочнеться перемовний процес про вступ України до ЄС. Там величезний комплекс вимог, які стосуються, зокрема, енергетики. І одна із головних – це
вони нам кажуть, приведіть до ладу свій ринок, умовно кажучи, зробіть щось адекватне своїми, зокрема, тарифами на електроенергію. Тобто я не люблю цих маніпуляцій довкола цієї теми про те, що там ЄС, Америка, МВФ, всі нам кажуть, підвищіть тарифи. Вони кажуть, не підвищіть тарифи, вони кажуть, унормуйте оцей пільговий режим. Тому що зараз, по суті, що ми маємо? Ми зараз маємо пільги для всіх, кому не лінь. Тобто всі ми з вами платимо зараз за електроенергію пільговий тариф, оце який складає 2,56, по-моєму. А хоча насправді коштує кіловат десь близько 6 гривень. Як ви це прокоментуєте? Ну, ключова вимога і наше зобов'язання, яке ми взяли країна, збираючись інтегрувати до Європейського Союзу, це, зокрема, те, щоб модель нашого енергетичних ринків вона відповідала європейській моделі. Тому що ми не можемо бути частиною європейського енергетичного ринку з зовсім іншим якимось регулюванням. І, відповідно, є вимога, щоб ми запровадили такі самі правила, такі самі регулювання. І от якщо почитати цей звіт Європейської комісії про імплементацію наших реформ в енергосекторі, можна, по суті, все зводиться до однієї простої формули. У нас відбувається надмірний вплив держави на енергетичний сектор. У нас і надмірне регулювання з одного боку, і у нас надмірна частка держави як власника енергетичних активів. І в кінцевому рахунку це ні до чого хорошого не доводить, тому що відбувається перекос різного характеру. Рано чи пізно ми будемо змушені дати собі цим раду і запровадити таке регулювання, як є в Європейському Союзі. І це мова не просто, що там якесь особливе, це просто регулювання здорової людини без оцих от перекосів, субсидувань надмірних і, як наслідок, оцих багатомільярдних боргів, які у нас виникли і в газовому секторі, і в електроенергетичному. Дякую дуже за те, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Попри всі ці звуки, ми поговорили, обговорили, цікава бесіда вийшла. Експерт програми «Енергетика» Українського інституту майбутнього Андріан Прокіп з нами був на зв'язку.